Перед вами діжки з вином. Показую своє домашнє виробництво вина. Як ви знаєте, є такий спосіб приготування вина, як херич. Така культура. Я подумав, що вона ж не єдина в природі. Можливо, виробництво вина, так як херес відбувається, зріє в той період, коли є доступ кисня до тих таких умовах, верніше, коли є доступ кисня до вина, і воно не скисає. От на протязі 3 років я намагався це таку вирости цю культуру, ризикнув цими от ємкостями, і на 3-й рік мені щось вдалося. Зараз показую вам. Це 3-я ємкость. Як ви бачите, там є плівка така. От, на мій погляд, вона і зберігає. Ну, я замітив це раніше. Блокує доступ кисня до вина і не розвиваються, скажімо, ті ж уксусні бактерії, оцетові бактерії. Я це вино підтримую в активному стані. Там плаває зверху пряна трава. Є такі таємниці у моїй технології. І зараз я його наберу, покажу. Отак воно виглядає. Нема ніяких ознак захворюваності, але приємне на запах. Як ви бачите, спеціалісти зразу скажуть, баланс кислого і солодкого доволі приємний. Ми це вино вже вживаємо. Тут от немає його вже, 3-ї частини. На стінках там випадає винний камінь. Як бачите, то есть процес іде нормально, ніяких посторонніх мікроорганізмів нема. Так як я його держу в активному стані, то там є у мене добавки живлення невелике, щоб вуглекислота не виходила з нього. Ну і саме такий насичений, це вже тут був купаж, а тут з одного сорта вина. Зараз я покажу. Ось таке вино. Повірте, воно доволі приємне на смак. Тобто можна, якщо є культура, то можна виробництво вина зробити більш живим. Якщо ми вносимо, вбиваємо вино, стабілізуємо його, то ми вбиваємо, а то діоксид сірки, ще якимось другими засобами. Ну а давнину цим не займалися, і вино було. Тому я думаю, що вони також мали такі культури різні, мікробіологічні, які давали можливість вирощувати вино без герметизації. Ну як ви бачите, вже цьому вино 3-2 місяці, і воно нормально себе почуває. Нема ніяких захворювань. Воно стабілізується, випадає винний камінь, все як положено. Я його не закриваю. Ви ж розумієте, що я не можу воно тоді
отак от з ним поводиться, якби воно не могло тримати контакт з киснем і не окислятися. Так що це можливо.